Розподіл залишків коштів минулого року на найнагальніші потреби Мукачівщини – найважливіше питання порядку денного 9-ї сесії Мукачівської районної ради. Аби внести зміни до районного бюджету на 2018 рік, рішення, власне, заради якого депутати зібрались на друге засідання, бо на попередньому не дійшли згоди. Власних коштів, які в нас створилися на 1 січня, ми розподілили ці 37 програм. Лише було внесено зміну всі 37 програм. Там йшли спори деякі, там більше дати, менше, але все практично все узгодили. Розподілено 11 мільйонів загального фонду, розподілено почти 10 мільйонів освітянської субвенції і 2,5 мільйона медичної субвенції. 30 тисяч гривень вирішили депутати виділити сім'ї на поховання загиблого у зоні АТО 20-річного Сергія Прокопчука із села Домбуки. Ще одне не менш болюче питання на порядку денному – дороги Мукачівщини. Мукачівський район розподілений вже точно всюди на ці дороги, назва доріг, номер їхніх – 18 мільйонів 200 тисяч. Сьогодні всі депутати отримали ці питання, тобто ці дороги, кожне село, кожен депутат має можливість вже контролювати, дивитися. Це кошти з державного бюджету, які надходять у зв'язку з тим, що ми прийняли у власність району місцеві дороги. 10 тисяч гривень виділили додатково на програму системи зв'язку, оповіщення та інформатизації цивільної оборони району. Після внесення змін у межі трьох населених пунктів – селище Чинадієво, сіл Синяк та Карпати – у Різному заслухали звіт голови РДА про виконання райдержадміністрацією повноважень у 2017 році. Планування розвитку району за допомогою там будування тої нашої дороги, яка з'єднає два райони, залучання нових інвесторів, є вже практичні напрацювання по фірмам, які будуть встановлювати на території нашого району сонячні панелі. Зараз, я думаю, що десь в червні повинен вже бути опублікований проєкт по будівництву сміттєпереробного заводу на території Чистялівської сільської ради, на території бувшої РЛС. Звіт на 50 сторінок торкнувся проблем Мукачівщини. Зокрема, вирішення питань з ромським населенням району, підтримка розвитку освіти, медицини, культури та спорту, землеустрій, ремонт доріг, облаштування автобусних зупинок, розвиток туризму, очисні споруди на річках тощо. Це вже реальні плани на 2018 рік, фундамент яких закладений у минулому році.